У масках сьогодні вийшли на протест жителі Гонконгу. У такий символічний спосіб вони відзначили місяць відтоді, як влада заборонила закривати обличчя учасникам масових зібрань. Люди у білих масках анонімуса вигукували гасла проти поліції та вимагали демократичних реформ. Згодом звели барикаду і розтрощили ресторан. Масові протести у Гонконгу почалися ще у червні, після ухвалення закону про екстрадицію підозрюваних у скоєнні злочинів до Пекіна. Згодом учасники почали вимагати зміни виборчого права, звільнення всіх затриманих активістів та належного розслідування дій поліцейських під час розгону демонстрацій. Я прийшла сюди сказати уряду та людям, що у нас досі є 5 вимог. Сьогоднішній флешмоб – це наша спроба дещо змінити форму протесту.